Можно нам черт? Так, ну що, погнали. Ой, а що робить? О, Боже. Так, все, ребят, всім пока. Буде щось цікаве, обов'язково вам покажу, бо тут треба слідкувати. Це саме легке начало. В смислі саме легке? Ну, в прямому. Як тебе знімати ту обу, якщо ти зараз завіснеш? Я не знаю, як почати. Хай хтось скаже, як почати. Та от так, вставай ногою і на следующий вставай. За, ні, ні. Блядь. Ой, як мені дальше йти? Та ні, я просто не знаю, як почати. Ну, понятно. Я хочу жити. Я буду представляти, що за мною хтось гониться. Отак? Да. Переставляй ножку і переходь туди-туди. А там треба пролізти і перелізти на цю сторону. О, молодець. Прыгай, давай. Малышка, давай, тебе девочка догоняет. Да я помню, как ты в озеро прыгала. Давай. За панику бав через події в Росії бізнес-джет йому рути. Лізь, давай. Ой, він натягнутий, як струна. Вообще легко. Це тепер і напристьовується другим карабіном, да? Ні. Ні. Все, сідай, поїхала. Так, сідай. Так, сідайте. А не надо усе зачистити? Ні. Так, так. О, за руль держись, полетела. Крути педали. Лись. Давай, иди, у тебя еще куча движений тут сейчас. Лети давай уже вон. Что? Да не бейтесь, это страшно. Память заканчивается уже на телефоне. Давай, ли, чи лети. Такі пози, ну що ви хотіли? Офігеть, взагалі не страшно. Страшно це ривок зробити, а так, ну клас. Просто клас. Все, лічь.